Від початку року 9 пожеж у Хмельницькому районі. Третина з них на території Чорноострівської селищної ради, дві з них у селі Мар'янівка. Тому саме туди і вирушаємо разом з надзвичайниками та соцпрацівниками. Тримаєш тобі? Як тебе звати? Коли в сім'ї велика кількість дітей, багато дітей, за всіма можна не доглянути. І коли діти залишаються наодинці, вони починають бавитися вогнем. В результаті може оця гра перерости у велику пожежу. Окрім самотніх селян та багатодітних родин, у зоні ризику ті, хто зловживають спиртним. Бо там, де алкоголь, там зазвичай і куріння. А залишені недопалки часто призводять до фатальних наслідків. Люди, які п'ють, курять зазвичай і можуть залишити недопалок, недокурений, в результаті чого може виникнути пожежа. У суворих умовах децентралізації витрати на пожежну безпеку теж лягають на плечі об'єднаної територіальної громади. Серед основних проблем у Чорноострівській селищній раді називають утруднення під'їзду до спеціальних пожежних водойм, які зараз перебувають у користуванні орендарів. Також клопоту додає і застаріла водонапірна вежа. Відремонтувати яку силами селищного бюджету – завдання не з простих. Проблема Чорноострівці – це водогін. Проблема водогону як такого немає. Тут від водогону це старі вже, вони вже башні, вони використали, вже пішов вже їх ресурс, часто ламаються ті насоси, які глибини, їх міняють. Пожежна безпека – поняття наче і важливе, але мало хто сприймає його серйозно. Тим часом лише минулоріч на Хмельниччині сталося більше тисячі пожеж, у яких загинули майже 6 десятків краян. Світлана Русіна, Іван Мовчан для інформаційного випуску.